Збив людину на зебрі і кинув її там помирати. В Херсоні затримали і повідомили про підозру водієві БМВ, який втік з місця аварії. Його розшукували зночі. Ним виявився патрульний поліцейський командир роти. Суддя подав на нього в ДБР. Керівництво підвищило у званні, ну а сам створив на світі зі ДТП і дриманув навтюки. Ні, це не правове государство. Не правова держава. Це не правове государство. А пока большинство людей крепко спит в своих квартирах и домах, пьяные полицейские летают по нашим городам на автомобилях, сбивают людей, убивают людей, таранят другие автомобили. Збив людину на зебрі і кинув її там помирати. В Херсоні затримали і повідомили про підозру водієві БМВ, який втік з місця аварії. Його розшукували зночі. Ним виявився патрульний поліцейський командир роти. І за кермом він був нетверезий. Олена Ваніна розповість. ДТП сталося на цьому перехресті. Хлопець вночі переходив вулицю пішохідним переходом і потрапив під машину. Світлофори на той час були вже вимкнені. Водій БМВ, що збив людину на переході, втік. Патрульні почали розшукувати авто і виявили, що воно належить їхньому співробітнику. Запевняють, він їхав на власній машині і був не на службі. Кажуть, що автівку знайшли в іншому районі. Є процедура розшукових заходів. В ході них було встановлено державний номерний знак, який належить цьому автомобілю, і по наявним базам було зрозуміло, що цей автомобіль зареєстрований саме на нашому працівнику. Власника авто одразу відсторонили від роботи, а от знайшли не одразу. Управління патрульної поліції та департамент патрульної поліції не зацікавлений в тому, щоб когось покривати. Потерпілий 17-річний хлопець. Він саме повертався додому. Його швидкою доправили до лікарні, але від отриманих травм він помер. Чи міг би вижити, якби водій спинився і викликав швидку? Медики коментувати відмовились. Відомо, що він був у мами єдиною дитиною. У Державному бюро розслідувань, яке веде цю справу, повідомили, що патрульний за кермом був п'яним. Його, зрештою, затримали і повідомили про підозру. 30-річний поліцейський – це командир роти управління патрульної поліції в Херсонській області. Повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Санкція статті, за якою судитимуть патрульного, передбачає 10 років позбавлення волі і вилучення прав. Не собираємося покривати, розказує от цей от чоловік в формі, похожий на поліцейську. Куда уже покрывать? Умер молодой парень. Мы не собираемся покрывать. Знаем мы ваши, не собираемся покрывать. Это когда уже прям вообще край, тогда вы уже такие все становитесь белые, пушистые, начинаете рассказывать, не-не-не, мы обязательно его там сделаем все, чтобы он понес наказание, мы его отстранили, уволили, и бла-бла-бла, бла-бла-бла. Вот. Вот это вы видите, а другой весь беспредел вы не видите, постоянно отписки даете, не усматриваем, либо вообще никак не мотивируете свои отказы не привлекать полицейских хотя бы к дисциплинарной ответственности. Но это Херсон, а сейчас добавим про Громика из Луцка, да, наш любимый Луцк. Суддя подав на нього в ДБР. Керівництво підвищило у званні, ну а сам створив на світі зі ДТП і дриманув навтюки. Усе це про луцького патрульного Сергія Громика. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. Після присвоєння звання молодшого лейтенанта патрульний подався до ОЗР. І, схоже, так відсвяткував, що посеред ночі втікав з місця аварії. Хто ж доганяв патрульного? В якому він був стані та й на чому їздить? Далі в сюжеті. Про Сергія Громика можемо сказати саме. Той самий патрульний, котрий за висновками суду перевищує службові повноваження. Той самий, хто безпідставно закував пасажира маршрутки в кайданки. Той самий, чию справу суддя Ковтуненко направив в Державне бюро розслідувань. А от керівництво, навпаки, підвищило у званні. Така інформація нам стала відома із власних джерел, як і те, що святкувати службове підвищення Сергій Громик подався на Світязь. Був там в суботу 26 червня. Наші джерела повідомляють, що там патрульний Громик в стані алкогольного сп'яніння сів за кермо та спричинив ДТП. Більше того, дриманув навтьоки. Доганяли нацгвардійці. В Національній гвардії інцидент підтвердили. Щоправда, кажуть, документів, котрі посвідчують особу, не перевіряли. Відразу викликали поліцію. Кажуть, усе сталося близько першої ночі. Помітили автомобіль «Опель», котрий явно перевищував швидкість. Рухався по дорозі з явним перевищенням
перевищенням швидкості. І згодом цей автомобіль, цей водій здійснив наїзд на інший автомобіль марки «Шевроле» і намагався втекти з місця вчинення правопорушення. Однак його було оперативно затримали наші гвардійці спільно з працівниками групи реагування патрульної поліції Шацького сектору діяльності поліції. І вже надалі на місці працювали поліцейські, встановлювали усі деталі цього правопорушення. Наші джерела повідомляють, що патрульний перебував у стані алкогольного сп'яніння – 2,4 проміле. Більше того, надали фото автомобіля, на котрому їхав патрульний Сергій Громик. Автомобіль на іноземній реєстрації. За коментарями ми звернулися в патрульну поліцію Волині. Там деталей наразі не розголошують. По цьому факту, що ви говорите, ведеться службове розслідування. І наразі інформації додаткової в мене немає. Тільки знаю про це службове розслідування. Тобто він все-таки перебував в стані алкогольного сп'яніння? В мене цих фактів немає, мені відомо тільки про те, що службове розслідування йде. А скажіть, будь ласка, чому працівник патрульної поліції порушує митний режим? Слухайте, не знаю, то не треба в нього питати. А як з ним зв'язатися можна? Ну, дивіться, мобільний телефон, його я вам дати, на жаль, не можу. Ви можете надіслати інформаційний запит. Звісно, ми можемо надсилати інформаційні запити, оприлюднювати інформацію, показувати реалії нашої, здавалось би, правової держави. А що може поліцейський? Чи може він, бодай, власним прикладом показувати? Він представляє закон, а не беззаконня. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі. Ідентична ситуація теж. П'яний за рулем, совершил ДТП, попытался сбежать. Ну, действительно, вот правильно журналисты говорят на аверсе, пример такой показывает, пример для других водителей. А потом они, вот эти вот самые полицейские, людей наказывают. Мало того, что наказывают за это, так они еще и рассказывают с умным видом, что типа, вы потом будете обращаться к нам, когда там что-то случится, чтобы мы вам помогли. Кто? Вы вот эти вот будете кому-то помогать? Или вы будете кого-то привлекать к ответственности, когда вы сами чудите то же самое? Вначале, да, ну вот классика тоже, повышают их. На них уже, на этого Громика уже куча всего, всего куча. Уже даже судья отправил материалы в ГБР. Нет, его повышают, он дальше служит. Ну, одинаковая ситуация почти везде происходит. Помните, Ковадло? Такой полицейский был. То же самое, куча было уже на него всего, несколько уголовных дел, куча залетов, куча видео. Нет, ему взяли, дали там какое-то повышение, ценный подарок, там что-то еще там. Вот, фактически, вот эти вот беспредельщиков, когда вы их не наказываете, а наоборот поощряете, это я к начальству обращаюсь, к полицейскому, вы легализуете их неправомерную деятельность и дальше. То есть дальше они еще больше и больше. Дальше они себя чувствуют, что вот закон для вот тех вот лохов, я извиняюсь, а для меня, значит, не закон. Я хочу, что хочу, то и делаю. Хочу, летаю пьяный за рулем. Хочу, людей сбиваю, убиваю. И мне за это ничего не будет. Вот это вот пример, образец, понимаете? Я не понимаю, как они могут вообще все вот это делать. Как их могут таких вот отбирать туда? Вы не понимаете, что вы таким образом разрушаете полностью вообще всю вот эту структуру государственную? Вы разрушаете. По поводу пресс-секретаря тоже, да, вот в первом сюжете, не, мы не будем покрывать, а вот услышали, да, пресс-секретаря? Он ничего не знает, там служебное расследование, бла-бла-бла, бла-бла-бла. То есть уже, значит, я подразумеваю так, что пытаетесь замять, да. Ну а иначе вы бы сказали, да, установлено то-то, там детали мы уже не можем разглашать. Хорошо, детали там уже не разглашайте. Факты просто огласите, которые должны быть оглашены и доведены до общественности. А потом служебку уже будете доводить. Не уклончиво уходит от вопроса, уклончиво так отвечает. Ничего не знаю, посмотрим. Ну, конечно, вы же его наградили, повысили, а теперь вы должны думать, а как же так? Его же лучше отмазать. Потому что потом у более высшего руководства возникнет вопрос, а как так? Вы его повысили, там, фактически его поощрили таким образом, как бы сделали такое действие, что якобы этот полицейский заслуживает большего и может сделать больше, а он берет вот и так такое чудит. Тогда к вам возникнут вопросы. Конечно, вам выгодно его теперь отмазывать. Ну и по поводу евробляхи тоже, интересно. Ну бог с ней, с евробляхой, нарушил он там, не нарушил.
эти таможенные все эти правила. Но просто вот интересно, вот эти много же было случаев, когда полицейские гоняют на евробляхах. Причем сами же, опять-таки, постоянно вот этих всех людей на евробляхах останавливают, тормошат, выносят постановы, забирают автомобили на штрафплощадке. Вот опять, вам закон, а мне, извините, что мне хочется. Вот такие вот правоохранители пьяные охраняют покой в наших ночных городах. Стыд и позор. Я не доверяю национальной полиции, вам не советую. Категорически. Ви не говоріть про те, що там максимально у нас підвищився рівень довіри до Нацполіції. Ті, хто їй довіряв, ті й довіряють. А бики не довіряють, розумієте? І так, ніби ми живемо взагалі в державі, яка і не правова, і не держава.